Поки плавиться віск, учасники майстер-класу роблять гніт для майбутньої свічки. Його виготовляють з вати. Берете ватку і робите з неї хмаринку. Максимально розчісуєте, щоб вона вам була така повітряна. І тепер з цього, в залежності від того, хто лівша, хто правша, тою рукою, якою ви все робите, починаєте легенько відщепувати і крутити. Відщепнули, крутите, бачите? І виходить така у вас ниточка. Ну не дуже пече, але така некомфортна. Далі цю нитку опускають у віск. Берете одну половинку. По стіночках, щоб вона не стикала. Опустили так. Після цього прозорому воску надають забарвлення. Тому, як воно розтоплюється, воно віддає собі жовте. І дивіться, як зникає, бачите? Семирічна Марія Кійко із Запоріжжя прийшла на майстер-клас разом з мамою. Каже, у Тернополі живуть більше місяця. В мене з'явилася ідея, що якщо соединити ось ці кольори, получиться флаг України. То можна ж взяти одну свічку тільки ось таку. Спершу у форму наливають жовтий віск. Коли він застиг, додають синій. Кожен приходить і робить таку ідею, яку він має. Далі діти разом з батьками запихають у віск гніт. Готову свічку з форми дістає Гліб Бездольний. Цікаво? Буде з-под гори, будете вночі ходити. І буде світло, так? Да? Світло. А то все вночі... А можна ще подарувати комусь? Не зачем. Кожну свічку упаковують з побажаннями Збройним силам України, розповідає Назар Бялий. Люди приїжджають, зможуть теж годинку-дві побути хоча б як вдома, ніби на кухні в когось. І ми знайшли свічки, нам надрукували етикетки. Ми спочатку робили такі свічки, щоб просто в стакани заливали. Всі, хто мали вдома, заливали і палили в підвалах, от бомбосховище, хто ховався там. І все, така ідея, що відпочивати, і перш за все думали для дітей. А потім підтягнулися дорослі і вийшло так, що воно по-різному, як яка група. Нема віку. Ви знаєте, це такі події, які вік не грає роль. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.